Марко та неї, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні, як і завжди, відкрив двері бутікнішої парфумерії Le Flacon, який, друзі, знаходиться в Києві за адресою Предславінська, 57. А гість випуску – Діма, людина, яка дуже багато знає про парфумерію. Всім привіт! Друзі, і сьогодні рубрика «Парфумерна географія». І країна, в яку ми подорожуємо – це… Австралія! І на борту з нами бренд Ford & Manly. Бренд, який використовує, друзі, найдорожчі, найякісніші компоненти. І вони, друзі, дуже розуміються на сході. Додивився це відео до кінця, ви зрозумієте чому. Ми з тобою відібрали 6 найкращих, найбомбічніших ароматів з цієї лінійки. І ми летимо з вами, щоб вам розказати саме про ці аромати. Le Flacon, ви отримуєте знову знижку 10% на весь асортимент за промокодом Ukraine Fragrance 10, який буде діяти 2 тижні від моменту публікації. Приходьте і тестуйте. Завітайте. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково, подивіться інфобокс. Там дуже буде багато корисного, наприклад, барахолка, де ви можете не тільки продати, але й купити парфум. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, друзі, поїхали! Назва Ford & Manly складається з 2 прізвищ, і логічно, що перша частина прізвища – це прізвище парфумера, а друга – це ім'я художника, який оформлює саме ці флакони. Таким чином, бренду вдалося наголосити на тонкий взаємозв'язок між запахом та зображенням і акцентувати увагу на важливості кожної деталі. Друзі, дизайн тут має дуже велике значення. В них є 2 лінійки. Одна лінійка – це Hardling Queen Series. Вона дуже деталізована. І нашумівший такий в неї аромат – це Шарлатан. На жаль, він не представлений в Le Flacon. А друга лінійка – це Sultani Series. Вона східна. І саме про неї ми будемо сьогодні розмовляти. Друзі, оформлення флаконів просто шедевральне. Ви подивіться, така дуже тяжка металева кришка, знаєш, з закосом на роялті. Зразу відчуваєш належність до королівського двору. Ти знаєш, якщо налити віскі, так можна зробити як, типу, восковий якийсь, як це сказати? Відтиск. Відтиск, так? Да? Угу. Ось. І презентація також. Коробка. І тут ось такий сургут, напевно, з гербом цього бренду. Все-таки роялті не покидає. І така кришка дуже деталізована. Але оці старі флакони з лінійки Харлі Квін, Діма, вони взагалі такі якісь бомбічні. Там була така пластина залізна, дуже красиві, не доїхали вони до нас. Ну, як шедеври. Так, воно дійсно таке красиве є. Дуже гарно. Створити власний бренд Rusty Ford, він за належністю сам кіпріот з турецьким корінням. Він 6 років займався імпортом та дистриб'юцією взагалі в Австралію атарів та масел відомої саудовської компанії. І весь він час вчився складати власні композиції. Він використовував натуральну сировину, до якої мав доступ та, ну, продавав її. Взагалі, основа цих ароматів складається з густих східних ароматів. Сам Росі розповідав, що на його смаки також вплинула культура східна, де він жив, проводив час. Звісно, атари, бахур – це все таке, що східне. Східна тема, бахури, знаєш, схід – це справа дуже тонка. І він вважається самородком, такою людиною self-made. А якщо провести аналогію, в мене чомусь завжди малюється в уяві бренд Tower, який також, в принципі, започаткований як інді –
будинок, але який завоював просто світ, і дуже люблю ці роботи. Тому, в принципі, і цей дім, Ford & Manley, дуже класна заявка за те, що вони здобудуть світову популярність, бо композиції нереально красиві, як оформлення, так і те, що всередині. Він, до речі, довгі ночі і дні от сам вивчав по підручникам, якісь ароматичні, робив експерименти, інгредієнти вивчав, і це заслуговує на повагу. Він намагався зібрати, знаєш, емоції та втілити їх в запахи. І це секрет його успіху. Я, до речі, Дімон, дивився відео, зараз вам тут підставлю, як він ототожнює аромат Late Harvest зі своїм дитинством та зі своїм батьком, дідусем, дуже чіпляє за душу. Рекомендую ознайомитися, коли людина транслює свій експіріенс в отакі нереальні шедевральні композиції. Про нього ми розкажемо трошки пізніше. Друзі, і досить так комічно, він порівнює саме себе з блазнем. І це пояснюючи тим, що він не був навченим парфумером, і досить видається смішним на очах, знаєш, у іменитих маестро, але все ж таки він отримує безмежну любов публіки завдяки таланту. Плюс дорогі компоненти, що є основною складовою саме цих парфюмів. Тому він заслуговує на пошану в парфумерній галузі. Отож, від інформбоксу до першого парфюму, який мене дуже захопив, і я відібрав у цю лінійку, це називається Late Harvest. До речі, ти знаєш, як перекладається Late Harvest? Ні, я тобі скажу. Це такий, знаєш, пізній врожай. Коли люди збирають врожай, і що транслював саме парфумер, зараз будемо з вами розбирати. Він, знаєш, це такий дуже виноградний, тютюново-вишневий ром. От, знаєш, все зібрав купу, все смачне і гурманське. Він мені пахне тютюном, вишнею, мигдалем, десь там трохи є лабданом. Він для мене просто, Діма, дивовижний аромат. Треба поносити на шкірі, знаєш, протестувати стійкість, але це такий тютюновий аромат, який дасть фору всім іншим тютюновим ароматам. Подивіться в свою колекцію і оцініть свої тютюнові аромати. Він дійсно захоплюючий, і це щось нове в прочитанні тютюнових ароматів. Як він тобі? Дуже подобається. І хто тестував з покупців на шкіру, дуже подобається також покупцям він. Дуже красивий. Я думаю, що він буде одним із продаваємих ароматів в лінійці, особливо на осінь, must have буде. Зайдіть, потестіть, складіть свою думку. Мені він на третьому в місті за викликом емоцій, за спонуканням. От. А напишіть, до речі, друзі, в коментарях, які ваші найулюбленіші тютюнові аромати. Як він, до речі, тобі? Ну, це, перш за все, красива, тепла, комфортна вишня, яка покрита, звісно, тютюном. Але тютюн тут не є основним гравцем, знаєте, друзі? Це такий трохи смолкі аромат. Ну, так, да, він тут такий елегантний тютюн. Він нагадує джентльмена, який курить люльку. Таку черешневу, хоче сказати, люльку. Гурманський, красивий, хотів би поставити його в себе в колекцію. Кусається ціна, ну, напевно, ціноутворення полягає з оформлення аромату, доставки. З Австралії, звісно. З Австралії прилетів до дуже нас. Дуже коштовно. Дорого, але користуйтесь промокодом, це така досить гарна приємність з великою сумою, на мою думку. Я хочу представити тобі, Юра, Грем Роуз аромат. Він такий інтенсивний, рожевий. Ну, перш за все, він про троянду з іншого боку, а з іншого такий шовковистий, з ванілью. Угу.
дуже характерна зелена така навіть трохи троянда, на мій погляд. Трохи навіть цитрусу. Тут, перш за все, якість, традиція на солодощі, рожевий, в принципі, рахат лукум, я ще відчуваю. Ну, він дуже красивий. Ти знаєш, у Роша був схожий такий аромат, токади, якщо я не помиляюсь, дуже схожий від сил. Не банальне прочитання троянди. Прикольне, таке східне прочитання троянди. Це не така, знаєш, болгарська троянда, а така заміксована із якимось спеціями. Прикольно, класно. Бачу більше на дівчатах. Ти на чоловіках бачиш це? Деякі тестували, також сподобався, але більш на жінках я от так бачу. Давай покажемо, така красива презентація, тому що флакони – це якийсь окремий вид мистецтва в цьому бренді. Гарно, круто. Друзі, і наступний аромат – це просто перший на попадання в мою колекцію, друзі. Назва аромату – All the Queen's Men. Як ти думаєш, про що цей аромат, Діма? All the Queen's Men. Зараз ми перевіримо тебе на зіпсованість. Кажи! Перш за все, за насолоду. За насолоду. Ну, ви знаєте, коли дійсно я, друзі, подивився на назву цього аромату, то зрозумів, що відсил до чоловіків королеви. Але коли я спробував цей аромат, я метафорично зрозумів, про що цей аромат. А саме про бджіл. Тому що тут прочитання медових нот, тютюну знову, якоїсь фруктовості. І це дійсно відсил до королеви бджіл та її чоловіків, які трудяться, знаєш, на покладання крил. І дуже красива композиція. Це дійсно, значить, признання величності цієї бджоли, знаєш. Ці всі чоловіки, вони, знаєш, призвані, щоб служити її обов'язком. А це такий, знаєш, коли оці чоловіки збирають пило, утворюють його на рідке золото. Ти знаєш, ми зараз говоримо про бджіл чи про соціум, я вже трохи загубився. Інколи чоловіки збирають, знаєш, пилок і перетворюють його на золото і годують свої сім'ї. Класний, взагалі пророкую цьому аромату номер один в покупці, він нереально красивий. І якщо ви подивитесь, його тестують частіше всього у вас в магазині. Перш за все, я б його сказав, як це якийсь нектаровий бар. Він як весняний, з кольорами. Квіти, перш за все. Відсил до бджіл знову, це жужжання, квіти. Знаєш, переносення оце на спині весняного цього всього букету. Такі працьовиті чоловіки, які надихають королеву. Він дуже багатий, квітковий. Аромат гідний королеви. Просто якийсь весняний оркестр, який налаштовує вас на якийсь нереальний позитив. Цей аромат мене реально хвилює. Він просто нереальна композиція. Єдине, що стримує, це ціна саме цього парфуму. Але, ти знаєш, я вже дуже близький до його покупки. Сухий мед, ром, ваніль, кориця, дерево, смоли. Все, що потрібно, знаєш, для насолоди, я вважаю. Маті, перш за все, я також додав, що це відсил до різдвяного кексу, і найкраща якість кураги, можливо, відчувається, ром, і баланс солодкого, пряного в поєднанні з грушею та сливою. Незвичайне дуже поєднання, ну і, звісно, ваніль з медом. Круто, навіть, знаєш, якщо ми про схід, то можна сказати, якщо існує, то такий яблучний лукум. Дуже красива композиція, всім рекомендую, прям закликаю спробувати його, він просто якийсь unreal. Так. Окей, шкода, що я не краду людей. Дуже крутий. Абсолют амбре, це також дуже достойний аромат. Я люблю амбру.
Ну, взагалі, амбра вічна, вона знаменита своєю унікальністю, зберігає миті вічності взагалі. Він дуже популярний за п'янку красу. Також свіжість відчувається, стиглі сливи і чорна смородина. Гурманіка, східна гурманіка. Так. Та також троянда з медом. Супер. А тобі як? Він дуже глибокий, такий сміливий і п'янкий. Не можу його назвати, до речі, класичним таким прочителем французької парфумерії, але досить сміливо. Ну він, так, звучить дуже сміливо і залишається в серці і в уяві з тих покупців, які його купують або тестують. Дуже спокусливий, до речі. Ну, амбра взагалі, на мій погляд, відповідає за спокусу. Гарна композиція. Моє особисте враження, в мене є набагато цікавіші амбри, але тут східна така амбра, і яка також заслуговує на увагу. Тому зайдіть, потестіть, красива. Дякую, що знайомиш. Друзі, наступний парфюм в лінійці. До речі, я заліг на фрагрантику і зрозумів, що у бренда є, можливо, підлінійка, можливо, це взагалі окремий бренд, який належить саме парфумеру. Можливо, вони не поділили з художником цим якісь матеріальні, знаєш, блага, і він відділився, і він зробив свій власний бренд Esme Razé Fort, він так називається, ось така презентація, але ми з тобою поговорили і вирішили його все-таки в одну лінійку зробити. Ще в цьому бренді, я так зрозумію, парфумер відділився від основної лінійки і випустив свою лінійку. Ось така ось нереальна презентація, також про шкіру, про схід. Це прям новинка у вас. В вас представлено три аромати. Більше всього мені сподобався і СМІ. Зараз розкажу про що він. Давай нанесу. Він реально красивий, стійкий, дифузний. Зараз там інтерлюд мен, знаєш, захвилювався на бекапі. За все, хто поціновує такі аромати, він може бути як ексклюзив, тому що він, як в принципі, в лімітованій колекції. Тому що інгредієнти, ті, які він додав в ці три різних аромати, вони, можливо, вже їх не буде існувати. Тому, так, я з тобою повністю погоджуюсь, Діма, і хочу сказати, що все залежить від інгредієнтів. Хто в парфумерній темі знає, що якщо закінчуються інгредієнти, то, в принципі, знімають аромат, особливо, якщо вони дуже коштовні і, знаєш, не рентабельні. Від Razé Fort це такий новий аромат. Він був випущений, друзі, на хвилиночку, у 2023 році. І якщо в перекладі з арабського, цей назва перекладається «Мене звуть». Ну, знаєш, тобто, коли аромат ідентифікує саме вас, коли ви ще не ввійшли в приміщення, а при вас уже чують. Він для мене дуже якийсь романтичний, м'який, такий ніжний, підкреслений шафраном цей аромат. Він досить легкий, але не на шкірі, знаєте. Він такий каже: ось, привіт, ось хто я. Так. От він для мене саме про це. А про що він для тебе? Для мене це як фруктова, свіжа, солодка суміш. В принципі, з відтінками абрикосу та чаю. Ну, і, звісно, шафран зне ролі і спачує. Чудове поєднання. Трохи пробивається тут такий дуже лайтовий лавровий лист. Він трохи пахне удом. Ця композиція, і хоча, напевно, нота уду не перерахована тут, але відсил до смоли, до спецій, до удових напрямків, тому що це схід, він все-таки має. Крута композиція, до речі, вона дешевша чи дорожча, ніж основна лінійка? Так,
Ти кажеш, вважаєш, зайшов він тобі цей аромат? Так, чи він, звісно, зайшов, і дівчата, які приколи його тестували, він такий красивий, здається, хто його носить, має бути владним таким... Лідером. Лідером. Грайливий, серйозний, водночас з яскравою темною стороною. Так, він такий солодко-медовий абрикосовий лікер. Це прекрасно просто пахне. Якийсь просто розкішний, такий пачулєвий ірис також тут є. Просто нереальна композиція, він не тихий. І база відчувається протягом всього життя аромату. Мені навіть по стійкості ця лінійка набагато більше подобається, ніж ця. Тут стійкість, на мій погляд, так, набагато більша. Дуже сексуальний, як на мій погляд. Ти знаєш, якщо оруситися, то всі захочуть прям вас нюхати і притулитися до вашої шиї. Дуже манкий аромат. Раджу спробувати. Нереальна композиція. І просто дякую флакону, що привозять самої на минуточки в Австралії такі ось нереальні шедеври. Друзі, і наступний аромат з таким дуже інтригуючим назвою називається Хоніара. Про що ж він? Так, такий зелений. Тримаю. Гарний. Знову схід. Так. Але схід з кришталевою водою захоплює аромат відразу на почуття. Угу. Тут акцент відчувається, звісно, дубового моху та з пачулі. В поєднанні з ванілью вони додають глибини в ароматі. Ну, також сосна і ялівець без них ніяк. Дійсно, ялівець і оці відтінки смоли ялівцю тут впізнавані. Ну, ти знаєш, все-таки я не можу сказати, що він мені якийсь про море. Він мені більше про... східні традиції, навіть якісь японські традиції, а не східні, да, якісь арабські традиції. Ну, він на шкірі відкривається так з зеленими красивими нотками, і його зараз дуже полюбляють купувати поціновувачі. Ти знаєш, мені відсил до якихось екзотичних фруктів, напевно, це відсил до манго. От оця хвойна нота в манго, вона така на початку присутня. Гарний, такий лайтовий, трохи підсвіченою франжипані. Ти знаєш, поєднання для мене чоловічого в цьому ароматі і жіночого. Прикольний, не банальний, також гурманіка на мій ніс. Угу. Так, гарний. Друзі, дякую, що подивились цей відос. Ми вам трохи привідкрили вуаль про цей дуже крутий бренд Ford & Manly. Як на мене, дуже оригінальний. Так, я згоден. Дуже оригінальний і аромати, не банальний. Аромати парфуми в об'ємі 50 мл, угу, а екстракти в об'ємі 30 мл. 30 мл. Класна презентація. Я закохався в цей бренд і хочу поставити на свою полицю All the Queen's Men. Гурманіка, яка мене захоплює і викликає в мене найбільше емоцій. Раджу спробувати саме цей. Сьогодні ти в ньому уходиш. Друзі, я завжди в ньому уходжу. Отак ось. Дякую, що подивились. Не забувайте про промокод UFC10. Він дає вам знижку на весь асортимент протягом 2 тижнів. Ставте вподобайки, поширте це відео друзів і до скорих зустрічей. Па-па! Доброго вечора, ми з України.